little soul have loneliness of leaving right alone in emptiness. Darling, I walked alone, that's a show. I was afraid to ask for more. I wandered through the dark with no sense. I saw a tiny spark and took a chance with you, darling. You lead my way like thousand suns. You came and I refused to run away. When you get the stones torn into the flowers, I dare to believe you are the one who back to stay. I'm feeling we are so much more than just two lovers. Thank you for my way. Thank you for my way. The pendulum of fate will rock and sway from tenderness to higher, but love will find a way, darling. You freed my soul from chains of snow. Wherever you call me, I will go. When you get the stones torn into the flowers, I dare to believe you are the one who back to stay. I'm feeling we are so much more than just two lovers. Thank you for my thank you for my stones torn into the flowers. I dare to believe you are the one who back to stay. I'm feeling we are so much more than just two lovers. Thank you for my way. Thank you for my way. Stones torn into the flowers. I believe you are the one. I'm feeling we are so much more than just two lovers. Thank you for my way. Thank you for my I'm feeling we are so much more than just two lovers. Thank you for my way. Thank you for my way. Салям алейкум, в ефірі програма Джангл Студіо. Ми продовжуємо інтерв'ю з відомою співачкою Іларією. Ти ж розумієш, що я не можу тебе не спитати про Євробачення. Будь ласка. Скажи, будь ласка, участь в цьому проєкті для тебе в цьому році – це невдача чи новий досвід? Для мене участь в Євробаченні кожного року – це вже традиція, по-перше, в національному відборі. Ти знаєш, щоразу йду з натхненням, щоразу пишу неймовірну пісню, щоразу сповнена енергії і щоразу впевнена в своїй пісні. Тому що я, на мою думку, маю представляти свою країну колись, можливо, чи на сцені Євробачення, чи не на сцені Євробачення, але я маю показати своїм виступом колорит своєї країни. І я завжди хочу співати таку пісню, яка б за 3 хвилини могла людей
занурити в атмосферу українського колориту, яка передала вібрації української землі, яка показала красу мови, яка б надихнула людей своїм наповненням. Пісня «Сила» – це дуже сильна пісня. Вона не просто сповнена енергетики українських інструментів, вона не тільки така позитивна, да? Вона ще й дуже глибока. В ній є текст, який говорить про те, що будь сильним, будь таким, який ти є, приймай себе таким, який ти є, і будь переможцем, тому що переможець – це не той, хто ніколи не програє, а той, хто ніколи не здається. Тому я себе вважаю завжди переможцем. Так і є. Не шукай мої очі поміж чужих. Ти хотів бути поруч, але не зміг. Небо у руках душі, попіли вогонь, сльози і дощі, і немає більше нас. Тут немає більше нас. Я стану білим вороном, полечу над горами, розкидаю зорі по всій землі. І там червоним кольором намалюю море кохання без кордонів, і цілий світ належить мені. Дві дороги, дві правди, одна любов. І гаряче каміння у серці знов. Пам'яті останнє береже, знаєш, все одно доля чи кіно, де на двох одна душа. Тут лише моя душа. Я стану білим вороном, полечу над горами, розкидаю зорі по всій землі. Там червоним кольором намалюю море кохання без кордонів, і цілий світ належить мені. Я стану білим вороном, полечу над горами. І там червоним кольором намалюю море. Я стану білим вороном, полечу над горами, розкидаю зорі по всій землі. Там червоним кольором намалюю море кохання без кордонів, і цілий світ. Я стану білим вороном. Там червоним кольором намалюю море кохання без кордонів, і цілий світ належить мені. Загалом, твої враження від цього шоу, конкурсу, як це можна назвати, і твої фаворити, може, трійка фаворитів з цього конкурсу? Ти знаєш, будь-який конкурс – це змагання, це все-таки якоюсь мірою спорт.
тому завжди є момент конкуренції, але мені приємно, що в нашому нацвідборі панує дуже дружня атмосфера. Принаймні, між учасниками все прекрасно, ми одне одного підтримуємо, ми дружимо. Можливо, у продюсерів є якісь свої нюанси, вони там конкурують більше, ніж ми, артисти. Цього року я знайшла однодумців і друзів серед учасників. З першого півфіналу це, звичайно, Ната з «Пурпуру» і Костянтин. Костя Дмитрієв, Костянтин – його сценічне ім'я. І в другому півфіналі в одній гримерці ми були разом з Джулінозою. І це було прекрасним рішенням продюсерів шоу, тому що ми подружились. Ми розпівались разом, ми багато говорили про музику. Врешті-решт, у нас дуже багато є точок дотиків в плані музики, в плані культури, в плані позиціонування своєї творчості. Ми ходимо одна до одної на концерти, і вже є в нас ідея зробити дует. От. А Костянтин, в свою чергу, всі бачили, підтримав мене просто на ефірі. Він заспівав чоловічу партію в пісні «Сила», грав на інструменті, на басовій фуєрі. І він прекрасно так надихнув і додав такої суто чоловічої енергетики в пісню «Сила». Тому, можливо, хтось там і говорить про конкуренцію, я її не відчувала. Тому що кожен в своєму стилі, кожен впевнено йде своїм шляхом, і це прекрасно. Це був просто фестиваль. Фестиваль різних стилів, різних жанрів і різного бачення музики. Але все було дуже сучасно і класно. Аристополі. Іларія, сьогодні на концерті будуть виступати діти. А я знаю, що це твої учні. Розкажи про свою студію. Так вийшло, що я почала викладати. Причому я це не планувала.
До мене спочатку прийшли знайомі знайомих, і так пішло-поїхало, що називається. І таким чином організувалася вже невеличка студія, яку я назвала «Вокальна майстерня Іларії». І вона потрошечку вже переростає в школу. І найближчим часом я вже хочу відкривати справжню творчу школу, де буде не тільки вокал, а будуть різні мистецтва, причому саме мистецтва. Знаєш, не просто, як це прийнято зараз, там, трошки модельки, трошки танцюристи, трошки співаки. А мені хочеться, щоб це був не продюсерський центр, а такий простір творчий, де б діти розвивалися синкретично, де б вони могли співати, малювати, вишивати, щоб вони одне з одним взаємодіяли, щоб були цілі вистави. Я вже пишу сценарії мюзиклів. Тобто мені хочеться і в цьому розвиватися, тому що в мене підростає маленька донечка. І я дуже хочу, щоб вона вчилася вже в новій системі, в новій методиці. І я її спеціально проробляю зараз, щоб моя дитина і діти моїх знайомих, і взагалі людей, які хочуть по-новому навчати дітей, відкривати їм новий світ, відкривати нові можливості. Я хочу створити саме такий простір. Будуть в тебе діти, приводь. Дякую. До речі, а скажи, будь ласка, як ти обираєш їх, як ти їх приймаєш до себе? Ти знаєш, я завжди вибираю собі учнів по душі. Я вже собі можу дозволити вибирати учнів. До мене багато хто проситься, але я дивлюся, щоб це була дитина, яка відкрита до новин, яка має нутро. А це вже видно по дитині. Коли є виховання, коли є потреба бути не таким, як всі. Я вчу не просто співати, я вчу бути музикантом, я вчу бути митцем, тому що мені це цікаво. Мені здається, що якраз в дітей треба вкладати знання, треба вкладати нові ідеї, вони готові їх чути і вони готові розвиватися. І врешті-решт з цих маленьких людей виростають великі, талановиті люди, які потім будуть прославляти нашу країну або просто будуть достойними українцями, українками, достойними людьми. Багато кого я вчу, і вони потім їдуть за кордон з цими знаннями. І я теж пишаюся цими дітьми. Багато хто вступає потім в інститут Глієра, де я наразі теж викладаю. Це такий процес обміну енергії, знань. Багато, до речі, чого я в них вчусь. На 6 хвилин зникає сон, вода і тінь з її долонь, сумна і божевільна.
Іларія, в нас нова рубрика «Експрес-запитання». О. Відповідай не думаючи, добре? І за змогою швидко. Давай. І так, перше запитання. Що важливіше, конструктивна критика чи похвала? Інколи просто похвала. Іларія, сильна особистість. Так, В чому твоя сила? в любові. Ідеальний вечір вдома чи на своєму концерті? На своєму концерті з домашніми. Угу. Мелодрама чи трилер? Мелодрама. Джамала чи Руслана? Джамала. І Руслану, як я можу таке казати? Давай ще раз. Та ні, вже відповіла. Кава чи віно? Чай. Гарна відповідь. Я через тебе вигналася з раю. Я через тебе вдалась до відьомства. І я тепер твоя нещадна помста, бо зраду любий я не вибачаю. Да-да-да-да! Я тобі сплела павутиння чорно-біле, ніжно сплутала. Я тобі брехала, милий. В поле завела, любиш, щоб ми отруїла розуміння. Я тобі брехала, милий. Небо вночі снігом нас обох накрило. Боже, скільки раз я тобі скоро все мене відростуть новенькі крила. Не забудь мене і все, що я брехала, але не вам.
Дуже дякую тобі, Дякую тобі. за інтерв'ю. Мені було дуже приємно. Я сподіваюся, що і нашим глядачам буде дуже приємно сьогодні послухати твій концерт. І я бажаю тобі успіху, бажаю, щоб сьогодні все склалося класно. Дякую дуже. До зустрічі на моїх концертах. З вами була програма Journalist Studio. Залишайтесь на телеканалі АТР. Слухайте гарну музику.